Це корпусне відділення для тримання ув'язнених чоловіків. Саме на цьому корпусному відділенні у нас перебуває 219 осіб станом на сьогодні. В принципі, всі проінформовані про таке лихо, як коронавірус. У нас в світі дотримуються по максимуму всіх належних санітарних норм. В ізоляторі знаходяться 700 людей. Для розміщення осіб з підозрою на коронавірусну інфекцію у медчастині слідчого ізолятору є окремий корпус на 41 ліжко-місце. Оце окремий корпус, призначений для ізоляції хворих на підозру коронавірусної інфекції. Отдельні. Він розрахований, скільки людей ще? 41 ліжко-місце. Всі вони ізольовані. Всі є, можна проводити дезінфекцію, провітрювання, вентиляція, бачите. Можна подивитися, так? Так. Ось, бачите, як оборудовано. Віддільно. Туалет. По типу... тобто, як воно? Як інфекційний блок, бачите? Віддільно. Установа забезпечена обладнанням для проведення флюорографії та рентгену. Алгоритм дії, клінічний маршрут, всі ці дії, всі. Чи наявні у вас бактерицидні опромінювачі? Да. А скільки ваш штук? Значить, 10, які стаціонарні, ага. І 5 чи 6 переносні, де ми робимо обробку. І чи працює у вас рентгенологічні установки чи флюорографічний апарат? Так, у нас є флюорограф цифровий, і є рентген-апарат. Також він в робочому стані, який от робить такі знімки. Ми перевірили весь шлях, який проходить і персонал установи, і сама особа, що може потрапити до такого місця. Це як відбувається перевірка, чи відбувається скринінг температури на КПП. Як відбувається перевдягання персоналу, коли вони приходять з дому, чи перевдягаються вони, чи мають вони засоби індивідуального захисту. Те, що ми побачили, нас цілком задовольнило, адже ми побачили, що, по-перше, проводиться скринінг температури для всіх відвідувачів установи. Якщо основа, температура перевищує, тобто таку особа далі до установи не пройде. Наявні по всій території установи наявні інформаційні оголошення, наявні антисептичні засоби. Особливу увагу ми приділили медичній частині, адже саме на медиків покладається основний такий обов'язок, так, захищати здоров'я тих осіб. Медична частина, вона забезпечена і засобами індивідуального захисту, забезпечена противовірусними препаратами, жаропонижуючими препаратами. Судові засідання проводяться в онлайн-режимі. Є у нього монтована камера, безпосередньо якби, засоби інтернет-зв'язку, і за допомогою нього якби, проводяться судові засідання в такій відеоконференції. Ну, от якби ми заходили, там також проходить час конференція, там постійно перебуває наш працівник відділу, який контролює безпосередньо і технічну сторону питання. У штаті медчастини немає інфекціоніста та епідеміолога. Проте послуги даних лікарів надають лікарі філії Центру охорони здоров'я Державної кримінально-виконавчої служби України. Світлана Кльосова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.